15 мільйонів гривень. Саме таку суму цього разу заробили шахраї на людській довірливості. У Києві протягом 2 років група з 12 чоловік продавали чужі квартири. Як їм це вдавалося? Дивіться. В міліцейських колах їх називали бандою Афоні, хоча вони спритніші за кіноперсонажа. Відомі тим, що розвели на кругленьку суму банківські установи і продавали чужі квартири у центрі Києва. За 2 роки організатори шайки стали мільйонерами. 10 ошуканих досі намагаються повернути своє майно. Лариса Тищенко серед них. У жінки вкрали 3-кімнатну квартиру. Власниця не підозрювала, що здавати оселю в оренду настільки небезпечно. Мені нотаріуси сказали, ви свою квартиру ще продали 29 января 2009 року. Поняла, що ситуація вийшла з-під контролю. Виявляється, продати квартиру без відома власника не так вже й складно. У нашому випадку аферистам знадобилося максимум півроку. Через ріелторські компанії вони підшуковували квартири в центрі міста, які здавалися в оренду. Вони винаймали ці помешкання на 2-3 або 6 місяців, платили ці кошти власникам квартир. І вже після того, як квартири були продані, власники дізнавалися, що вони втратили своє житло. Злодії замахувалися лише на великі квартири у престижних районах столиці. Банду шахраїв організувала 42-річна жінка. Вона ретельно готувала кожного з учасників. Дорогі речі, коштовні прикраси – все це справляло враження на власників квартир. Лариса зізнається, зовнішній вигляд і переконлива розмова орендаря зіграли свою роль. І вона зробила помилку, яка коштувала їй житла. Человек показался мне очень порядочный, очень приличный, был очень ухоженный, что сразу, естественно, бросалось в глаза. Начищенные туфли, ухоженные руки, дорогие часы. Естественно, это сразу подкупало. Під будь-яким приводом вони отримували від власників квартир документи, які підтверджують право власності на це житло. В подальшому, завдяки своїм зв'язкам, вони виробляли оригінали цих документів. Вони приходили до нотаріальної контори як власники житла, тобто документи були на їхні прізвища. Договор дарения, договор купли-продажи, свидетельство о праве собственности, любой документ, который подтверждает право пользоваться, владеть и распоряжаться этим объектом. Изготовить, в общем-то, поддельный документ не составляет труда. У прокуратурі кажуть, відрізнити підробку від справжнього документа майже неможливо. Навіть в банківських установах, навіть нотаріуси, коли оформляли в подальшому договори куплі-продажу цих квартир, вони не бачили ніякої підміни, тому що документи містили всі необхідні ступені захисту, які мають бути в правоустановлюючих документах. Яким чином шахраям вдавалося так майстерно фальшувати документи, обіцяє з'ясувати прокуратура. Поки ж триває розслідування. Схема достаточно простая. В случае, если он имеет даже ксерокопии документов, он совершенно спокойно может изготовить поддельные документы о праве собственности. Это не так сложно, особенно если речь идет о достаточно больших деньгах. Сделать поддельный паспорт, либо использовать паспортные данные для того, чтобы подделать доверенность от лица владельца квартиры. Аферисти не лише продавали чужі квартири, під їхню заставу ще й брали кредити. Генераторами шахрайських ідей були 5 осіб, решту учасників залучали на різних етапах. Наприклад, якщо треба було зіграти роль орендаря, підписати угоду або взяти позику. У жодному документі справжні прізвища не світилися. Почали мені там зі мною бесідувати, почали опять угощати. Вы не хотите поработать? Потом какой-то нотариус, потом что-то такое, надо подписывать документы. Это я их даже не читала. Я их просто подписала и все. Вони отримували мільйонні кредити. Банк в кінцевому вже випадку вони, банк залишався і без заставного майна, і без грошей, які вони надали в якості кредиту. Галина Мельникова каже, настільки грандіозно сплановані афери трапляються нечасто. Аби не втрапити в подібну пригоду, слід бути дуже обережними зі своїми документами.
Арендатору незачем иметь на руках ксерокопии документов. Они не понадобятся ему нигде. Показывать документы должны. Он вправе затребовать паспорт и вправе затребовать документ о праве собственности. Вот с точки зрения передачи документов на руки, я бы и не рекомендовала выдавать ксерокопии. Але бездоганна злочинна схема таки дала тріщину. Нотаріус звернула увагу, що серії та номери договорів, які були надані зловмисниками, вони не співпадали лише в одній літері. Експерт терміново повідомила міліцію. І лише після цієї заяви правоохоронцям вдалося скласти пазли в єдину картину. У райвідділах різних районів столиці лежали подібні карні справи. Було з'ясовано, що шахраї діють за однією схемою і виконують в ній ролі одні ті самі особи. Суд підтримав позицію державного обвинувача, визнав 12 членів цієї групи винними. Лідер банди засуджено до 9 років позбавлення волі, інші учасники отримали від 5 до 9 років тюрми. Злодіїв покарали. Це унікальні кадри їхнього затримання. Однак ані банківські установи, ані колишні власники нерухомості у столиці назад свого майна так і не отримали.